Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається кричи трава. Я жива. Не дайте їй руку, відступіть і світлом дайте один. Я ж бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки, усе не так найти. Світло в твоєму вікні, пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені. Просто пообіцяй мені, да, пообіцяй мені. Зараз вимкнуть воду, і я знов не встигну змити вчорашній. Мою свободу розітне навпіл, аж бурне до ніг, до твоїх ніг. Цей світ речей, гарей чи хворій, і ти вже тут у тому хорі.
Дякуємо.